У Багнюці та під дощем 5 кілометрів забігу, долаючи майже нереальні перешкоди. Та що зупинить українців, які хочуть зібрати кошти для бійців Азову? Взяти участь у забігу можна було, задонативши під час реєстрації. Spartan Race Ukraine об'єднав понад 1000 людей, щоб купити дрони камікадзе, а ще передати кошти на протезування бійців. П'ятий канал не тільки став інформаційним партнером, а й зібрав свою команду. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті Віталія Золе. Вона хвилює, де Гончарова. Ну, давайте, всі троє. Медалі. Вітаю вас. Я не думав, що буде брудна гонка. Дощ і багнюка не зупинили колектив п'ятого каналу на шляху до фінішу масштабного забігу Spartan Race Ukraine. Для цього ми пробігли 5 кілометрів зі складними перешкодами. А тут реально зміємо? І таких перешкод кілька десятків. У команді п'ятого каналу військово-кореспондентка Ольга Калиновська. Вона, як ніхто інший, знає, що в таких і ще складніших умовах щодня перебувають воїни на передовій. Слава Україні, героям слава. І далі продовження вас знати. Друзі, все заради вас. Люблю, цілую, шаную. Так це ще не кінець, тримайтесь. Там ще декілька перешкод вас чекає. Ні, я просто знаю, що в такому болоті ви на передовій боржаєтесь щодня. Давай. Тому, чесно, я хоч трішки відбула, бо побула в вашій шкірі не в гумових чоловіках, як зазвичай я приїжджаю. Під час забігу учасники не тільки випробовують свої сили, а й збирають гроші для воїнів. У такий спосіб дякують захисникам та захисницям, які ризикують своїм життям заради України. Серед учасників благодійного забігу і інші п'ятиканальці. Ведучий Віталій Ковач, редакторка Наталя Гончарова та журналіст Віталій Залевський. Наталю, ми вже подолали декілька перешкод. Скажи, як тобі? Насправді такі емоції, скажи. Долали перешкоди більш як 1000 людей. Серед них іноземець Девід. В Україні він із перших днів великої війни. Допомагає нашим бійцям та медикам. Востаннє я привіз з-за кордону два великих автобуси, які їздять між Україною та Польщею. Їх переобладнали під мобільний госпіталь. Один перевозить людей, а інший зробили під ветеринарну клініку. Забіг не тільки об'єднав людей заради важливої мети, а й допоміг створити нову сім'ю. Один з учасників освідчився своїй дівчині. Він загартує. Ми думаємо, що наш шлюб так само буде загартований, як і такий захід. На грязних руках. Це наскільки символічно. Мені дуже подобається ваша мотивація. Ви приїхали сюди, щоб підтримати наших бійців. І таким чином показуєте, що... Життя продовжується завдяки нашим бійцям. І ми їм дуже за це дякуємо. Від Одеси, від всіх міст. Не тільки забіг, а й аукціон. А ще учасники могли купити ту саму сіль із незламних шахт «Артемсіль» у поки що окупованому Соледарі. Таку символічну пачку можна придбати у супермаркетах України. Це ваш донат, ваш внесок, те, щоб перемога до нас наближалася. Бо весь прибуток ми передаємо повністю на закупівлю дронів для 3-го ШБР. Зібралися кілька компаній, одна з яких це все організувала і об'єднала всіх навколо. Це «Spartan» і «Парк Характер». Понад 2,5 мільйони гривень зібрали під час забігу «Spartan Race Ukraine». Частину з них витратять на дрони для бійців Азову, решту – на протезування та реабілітацію поранених воїнів. Віталій Залевський, Орест Пона, Микола Довгий, «П'ятий канал». Ще на день ближче до нашої спільної перемоги. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Побачимось на п'ятому. Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у «Пчілка Маркет», йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проєкту «П'ятого каналу» і мережі «Пчілка Маркет».